Шановні, вітаю на каналі Чайвод.ua. Поговоримо про колись дуже люту імбу, а саме французьку ПТСАУ 10 рівня AMX 50 Foch. В цьому відео я розкажу вам трохи про Фоша, так як я грав на ньому майже з того моменту, як його ввели в гру. І спробую допомогти з головним питанням: чи вартий Foch 155 на даний момент вашої уваги та ресурсів. Отже, трошки з минулого. Пам'ятаю той час, коли Фоша 155 ввели в рандом. Я дуже захотів цю ПТСАУ. Ну і мені знадобилось приблизно неділя, може трошки більше, щоб прокачати його. І, звісно, забрати собі в ангар. А коли це трапилось, я був просто шокований, наскільки він був крутий. Альфа була 850 з пострілу, барабан на 3 снаряда, класна стабілізація, висока мобільність. Лобова броня була теж на вищому рівні, навіть лючки ловили рикошети. Але, звісно, були і мінуси у Фоша. Проте той геймплей, який дарував Foch, перекривав всі невеликі мінуси цієї ПТСАУ. Коротше кажучи, в той момент, виїжджаючи на Фошу 155 в рандом, його боялись всі. І це не дарма. Це була далека не кустарна ПТшка. Ти дійсно на ній при допомозі тімейтів міг без проблем продавлювати напрямки. Ну а потім, звісно, почались нерфи Фоша. І якщо не помиляюсь, навіть не один раз. І тепер ми маємо ось такий апарат. І перед нами постає головне питання: чи варто зараз його купляти собі і взагалі грати на ньому? Сказати, що він повний кактус, я не можу, так як проблем з пробиттям Фоша на даний момент в рандомі ні у кого не виникає. Щодо мобільності Фоша, я скажу так, вона у нього є, він не став геть дерев'яним. Вогнева потужність після нерфів хоч і стала гіршою, але він все ще може навести шороху в рандомі. При правильному, звісно, застосуванні. Чесно кажучи, є в мене танки, які я колись викачав, і на даний момент я майже ніколи на них не граю. Проте Foch 155 – це інша історія. Не дивлячись ні на що, у мене час від часу виникає бажання викатати його в рандом. І трішки навести шороху, так як Foch 155 все ще здатний на це. А тепер давайте я краще покажу вам, як я налаштував свого Фоша. Яке обладнання ставити на нього, розглянемо всі характеристики, сильні та слабкі місця, а також покажу вам відео геймплею, як Foch 155 почуває себе на даний момент в рандомі. І сподіваюся, що після цього ви точно зможете вирішити для себе, потрібен вам цей апарат чи ні. Отже, спочатку стосовно обладнання. Тут я можу вам порекомендувати такий варіант. Перше, трофейна вентиляція, звісно, для покращення всіх показників, в тому числі для покращення швидкості перезарядки барабану. Далі, трофейна оптика та трофейні механізми повороту, які зроблять ваш Foch більш-менш мобільним. І найголовніше, покращить стабілізацію гармати. До речі, оптика вам потрібна буде тут не просто так. Далі я вам поясню, який непоганий профіт вона вам надасть. Тепер щодо польової модернізації. Тут я раджу вам обрати наступне. Перший слот обираємо поліпшене шасі, другий слот на зменшення розкиду гармати, третій слот обираємо на огляд, так як цей показник потрібно зробити по максимуму для Фоша. Далі четвертий слот обираємо на зведення і п'ятий слот я взяв на збільшення максимальної швидкості назад, так як після реалізації барабану вам треба буде оперативно відкачувати. А без цього слота максималка назад буде не дуже. Тепер стосовно навичок екіпажу. Тут раджу качати в першу чергу навички пов'язані з братерством, маскуванням, на стабілізацію та зведення гармати, знову ж таки на огляд. Це обов'язково. І найголовніше це прокачати командиру навичку координація. А ось тут і той самий приємний бонус пов'язаний з оглядом. Навичка координація дає вам доволі непоганий профіт у зведенні при виявленні ворогів. Тобто, чим більше у нас огляд, тим більше цілей ви можете підсвітити. І як ви самі вже можете побачити, при спрацюванні координації зведення у вас буде більш приємне. А тому ви зможете більш ефективно реалізовувати барабан. І звісно, з моїми налаштуваннями, як ви можете побачити, огляд складає 508 метрів.
Погодьтесь, доволі непоганий показник. А отже, цей перк буде спрацьовувати доволі часто. Ну що ж, з цим моментом розібрались, тепер коротко про загальні характеристики Фаша 155. Ви самі можете побачити, які показники має ця ПТ-САУ з такими налаштуваннями, як у мене. І в принципі, як я вже казав, не все так погано. Є у цієї ПТ-шки доволі непогана гармата, яку, звісно, треба вміти реалізувати. Є трохи лобової броні, також непогана мобільність і доволі крутий показник огляду, як для ПТ-САУ. Тому, граючи на Forge 155, треба пам'ятати та використовувати дальні сильні сторони. І тоді у вас буде результат. Тепер щодо бронювання Фаша. Давайте подивимось на модель. І тут ми бачимо, що при таких кутах у нас лобова частина під 300 мм броні. Проте треба розуміти, що на 10 рівнях зараз майже всі катають на голді, у якої пробиття 300+. Отже, з пробиттям тут майже не буде проблем. Шити вас будуть майже всі. Також маємо невелику НЛД, яка буде шитись без проблем навіть звичайними снарядами. А також лючки, які також при вицілюванні будуть пробиватись без проблем. Довертати корпус і пробувати танкувати ромбом взагалі не рекомендую, так як в бортах броня майже відсутня. І навіть при ось такому повороті вас почнуть шити просто через каток. Отже, на цій ПТ-САУ треба намагатись танкувати виключно лобовою частиною. Тепер коротенько розглянемо снаряди. Маємо стандартні ББшки з альфою 750 одиниць, пробиттям в 293 мм та швидкістю польоту 826 метрів на секунду. В принципі, на цих ББшках можна з таким пробиттям шити ворогів без проблем. Тим паче калібр тут 155 мм. Далі маємо голдові комулі, які тут доволі непогані. 750 альфи з пострілу, 395 мм пробиття та 826 метрів на секунду швидкість польоту. А також маємо фугаси в 1100 альфи, 90 мм пробиття та 826 метрів на секунду швидкість польоту. І я вам так скажу, фугаси тут доволі непогані. Іноді всякі грилі, бабахи і навіть деякі ЛТ отримують дуже непогано. Ну що ж, розібрали всі основні моменти, пов'язані з налаштуваннями даного апарата. Тепер покажу, як Forge 155 почуває себе в рандомі. І, в принципі, на що він спроможний. Тож, ставте лайк під відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. І погнали!